Добрий день, діти! Я вас вітаю! В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим золотистий, віти напівголі, небо синє, чисте. А як ви думаєте, діти, про яку пору року йдеться у цьому віршику? Подумайте. Звичайно, про золоту красуню осінь. Восени дуже приємно гуляти, тому я вас запрошую, діти, на прогулянку в парк. А як ви думаєте, що можна побачити в парку? Звичайно, багато дерев, кущів, а також яскраві осінні квіти. А чим відрізняється дерево від куща? Давайте подивимось. У дерева один стовбур, а у кущика багато стовбурців. Дерево високе, а кущик низенький. Подивіться, діти, це дерева? Так, це дерева, у них є великі стовбури. А це що? А це кущик, в нього багато стовбурців ростуть із одного місця в землі. А що це таке, діти? Та це ж каштани, вони дозріли і впали на землю. А яке дерево нам дарує каштани? Дерево, яке називається каштан. Плоди в нього теж називаються каштани. Є таке дерево дуб, яке дарує нам свої плоди – жолуді. А дерево, яке називається горіх, має теж свої плоди. Вони називаються горіхи. А ось яскраві ягідки ростуть на дереві, яке називається горобина. Ягідки називаються горобинки. А це ялинка та сосна. Вони дарують нам свої шишки. Для чого ж потрібні плоди дерев? Взимку, коли все буде засипано снігом, пташки будуть дзьобати горобинку на деревах. А ворони їсти горіхи. Також горіхи полюбляють і синички. І, звичайно, діточки теж люблять поласувати смачними горішками. А жолуді і каштани полюбляють їсти дикі кабани. А хто це гризе шишку? Звичайно, прудка руденька білочка, вона запасає їх на зиму. А ще з каштанів виробляють ліки. А це що таке, діти, росте? Це кущі шипшини та калини. З них можна виготовити смачні, корисні вітамінні напої. А подивіться, які гарні іграшки можна зробити із шишок горішків. А ще ось таку красиву корзинку. Тож не гайте часу, ідіть в парк, збирайте плоди дерев і вдома зробіть разом з батьками ось такі гарні поробки, іграшки на згадку про золоту красуню.